Друзі, до нашої студії вже завітала Юлія Березовська. Будемо говорити про життя у стилі нуль відходів. Але це за мить, поки дивимося досьє. Юлія Березовська народилася 22 листопада 1987 року. За фахом – вчителька іноземної мови. Екологічною темою нуль відходів цікавиться майже рік. Захоплюється в'язанням. Виховує четверо дітей. Ціль – поширювати екологічну свідомість серед якомога більшої кількості людей. Доброго ранку. Доброго ранку. Життя у стилі нуль відходів. Це взагалі можливо? Розкажіть, будь ласка. Ні. Неможливо. Це можна наблизитись до цього максимально, але, на жаль, реалії нашого світу такі, що повністю перейти на життя, де є лише скло, папір та якесь залізо, на жаль, вже неможливо. У нас є всіх машини, холодильники, пилосмоки та інші гаджети. Але позбутися одноразового пластику досить реально, і я це практикую. Розкажи, будь ласка, детальніше. Я знаю, що у вас велика родина, і ви такий рух започаткували не лише себе, так перевиховали, можна так сказати, так, а всю свою родину. Розкажи, будь ласка, ваш побут. Він спростився набагато. По-перше, ми майже не вивозимо вже сміття. Раніше це відбувалося щодня, іноді навіть по два рази. Нагадаю, скільки у вас членів сім'ї? Так, ми живемо, у нас будинок, ми живемо, я, мій чоловік, моя мама та четверо дітей. Тобто приблизно, так якщо звичайна сім'я, то два пакети сміття обов'язково щоденно. Стабільно, щоденно. Причому, навіть намагаючись якось зменшувати, ми розуміли, що це досить багато. Не виходило, тому що її різна упаковка, вона всюди. Що не купив, воно йде в упаковці. І ми розуміли, що це занадто багато, треба щось змінювати. Інакше кажучи, ми, лише наша родина, щорічно постачає дуже багато кілограм сміття на звалище. А якщо порахувати Вінницю, Україну, це величезні об'єми. Ми вирішили все, ми щось будемо змінювати. Перше була я, потім мене дуже підтримала моя мама, тому що для неї це я щось більш таке, ну, вона повернулася в своє минуле, і вона була не проти використовувати різні мішечки, якісь контейнери багаторазові. З чоловіком було найважче, але ми впоралися. Звички, дуже важко долати звички. Кажуть, 21 день. Дійсно? Ви знаєте, ми ще досі в процесі, тому що, наприклад, їдемо кудись, треба щось купити, немає з собою мішечка. Що робити? Що робити? Кармани. Або в руки, або не купляти. Це найважче. Людині найважче відмовлятися від своїх задоволень, від того, що їй комфортно. Ми практикуємо відмовляння. Якщо ми не можемо по якійсь причині щось купити, або навіть якщо нам дуже щось подобається, діти щось дуже хочуть, мама, будь ласка, купи нам сок. В тетрапакеті? В тетрапакеті. Ні. Мама, будь ласка, купи нам цукерки. Діти. Чупа-чупс, наприклад. Діти. Ні. І зараз це стало нормою. І всі кажуть, діти навіть, ой, так хочеться чупа-чупс. Він в пластику. Не будемо купляти. Все. Але ви знайшли якусь альтернативу, так? Так. Все одно ж їсте цукерки. Це нормально. Так. Ви купуєте цукерки на вагу? На вагу. Тобто ми в паперові мішечки. Тобто такі з переробленою паперу. Насправді ми досить просто зробили. Ми склали список того, що ми використовуємо щомісячно в нашій родині. Тобто, які продукти ми купуємо, які засоби гігієни ми купуємо та які миючі засоби ми купуємо. І для цього все. Я посвятила цьому не один вечір, але ми знайшли альтернативи в інтернеті. Так, в інтернеті. І виявилося, що альтернативи є всьому. От, що б ви зараз не назвали, я всьому можу знайти. На якість впливає? Альтернатива. Ви знаєте, ми звикли до того, що ось ці промислові засоби, вони дуже ефективні. Якщо вмиваємося, то обличчя аж скрипить. Якщо ми щось чистимо, воно аж скрипить. Так, натуральні засоби, можливо, десь поступаються. Але за умови, що ми робимо це регулярно, наприклад, регулярно там, миємо ванну, вона не буде так забруднюватися, щоб для неї потрібні були он ті. І коли діти заходять, мама, хімія, не дихати, не дихати. Кажу, все нормально, вже можна дихати. А, наприклад, для гігієни шампунь твердий,
кондиціонер твердий, вони кращі, набагато кращі, ніж звичайні. Тобто, по суті, це впливає тільки на швидкість того ефекту? Насправді, волосся звикає до промислових засобів, шкіра звикає. Вона намагається продукувати більше шкірного сала. Це все не є добре. Натуральні засоби, вони більш м'які. І так, можливо, вам доведеться два рази помити волосся, щоб воно було таке, до якого ви звикли. Але ж це питання кількох хвилин. Але немає відходу, немає цієї ще одної баночки. Наприклад, зубна паста. Вона у нас саморобна. Розкажіть, будь ласка, рецепти порадьте нашим телеглядачам. Зубна паста так, щоб посмішка сяла. До речі, сьогодні день народження жувальної гумки. Поговоримо про зубки. Так, зубна паста дуже просто робиться. Нам потрібна лише кокосова олія, яка можна купити і в склі, вже без відходів. Так. Нам потрібне какао. Всі дивуються, чому какао. Воно має антибактеріальні властивості і додає смаку. Тобто діти з задоволенням чистять, тому що це як шоколадне. Нам потрібна сода, не лякайтесь, сода для зубів не робить ніякої шкоди, вона є абразивом, але не настільки, щоб пошкодити зуби, і біла косметична глина. Все це все змішується, ми отримуємо пасту. А в яких пропорціях? Є написано в інтернеті, так, так. Рецепти? Так, рецептів дуже багато, треба пробувати, тому що справа в тім, що якщо засіб натуральний, нам здається, що це щось дуже хороше, але ми всі різні, шкіра різна, волосся різне. Наші звички різні, тому треба пробувати. Якщо не підходить, це не значить, що це погано, підійде комусь іншому, але для себе шукати варіанти. То й, мабуть, рецепти є різні. Так, зубна паста, шампунь сухий. Так, ну, давайте подивимося фото, у нас має бути ваше фото. Давайте. Так. Це ось така авоська, як казали. Авоська, так. Я ходжу за авоськами, я їх роблю сама, я в'яжу їх. Всіх, так, це, здається, це для миття посуду. Це зроблено з дерева та сізаль. Є така дуже міцна рослина, з якою можна... Це для кастрюлі якихось, це дуже добре справляється. Щіточка така. Так, це наша міні-сортувальна станція. Туди ми складаємо все ж таки ті відходи, які є. Ми їх туди складаємо, бо гості приходять. Це наші мішечки, з якими ми ходимо купувати продукти. Це і овочі, і фрукти, і сипучі всі. А, це, до речі, це є ці шампуні і мило. Мило дуже, дуже добре кастильське, так зване, зроблено з оливкової олії. Шампунь зроблений на основі дуже м'яких павів, тобто воно не шкодить волосю. Це моє горнятко для кави, зроблене з бамбуку та силікону, з яким я ходжу всюди, якщо я знаю, що я буду пити каву десь, тому що я не використовую одноразові стаканчики, які з пластиком. І розкладаються. Я паперові, в принципі. Вони не паперові, вони всередині паперові. Мають тонкий шар пластику, який не розкладається. Ага, тобто вони тільки вигляд мають. Для того, щоб витримувати гарячу каву, папір би дуже швидко втрачав властивості. Тому чому б не взяти з собою багаторазово? І хотіла запитати, от ви змінили так свій світогляд, як інші реагують? Тобто ви приходите в кав'ярню і кажете, мені не потрібен ваш пластиковий стаканчик, але я знаю, що в багатьох кав'ярнях рахують по пластикових стаканчиках порції, так, щоб все було по-чесному. Як вам наливають завжди каву в свої горнятка? Я ще не зустріла проблеми саме з цим питанням. До речі, мені здавалося, що, наприклад, в такій великій корпорації, як Макдональдс, неможливо замовити каву в своє горнятко. Дуже просто. Ви просто кажете, тобто мені скрізь. В своє. Це можливо скрізь і це вітається. Якщо я йду на ринок, всі посміхаються, хтось скептично, але все одно їм байдуже, що зважити, насправді. Їм ще залишиться один пакетик. А от якщо я кажу людям, то реакція різна. Більшість людей каже, це ж крапля в морі. Це не має сенсу, тому що це лише якийсь менше 1% людей роблять так, як ви. Навіщо це робити? І я згодна. Це менше 1%. Але я не можу інакше. Вже я не можу. Я не можу дивитися на гори сміття, які вивозять мій чоловік. Ви ж бачите в кожному, так, це сміття, це не переробляється, так. Це погано, так. це погано. Подалі. І іноді я бачу в друзів своїх, що щось хтось купує в пластику. А як вам фраза? Вам потрібен пакет?
Я її попереджаю, кажу, мені без пакету. А знаєте, що я кажу? У мене вже є пакет з пакетами. Так, навіщо мені ще? Так? Але хтось, наприклад, мене питає, а як же купити такі продукти, які є вологими, наприклад, м'ясо або рибу? І папір, я так зрозуміла. Ні, я беру з собою. До речі, почнемо з того, що імпульсивних якихось покупок вже немає. Тобто я планую. Список. У мене є список. Обов'язковий список. Обов'язковий список. Якщо це м'ясо, це багаторазовий контейнер. Так, він зроблений з пластику. Мене кажуть, але це ж він з пластику. Але ж я його використовую вже 3 роки і не викидаю. І буду ще використовувати, так? Тобто для всього можна знайти альтернативу. Хліб можна просто в руку купити. От іти з хлібом. Ніхто нічого, раніше так і робили. Ніхто нічого не видумував, да, якісь пакети. А як же ж супермаркетинг на вагу? Обов'язково потрібно взяти в пакетик, поставити на вагу, прикріпитися. Бавовняні мішечки. Так, звичайно, бавовна. Їх пошила мені моя мама. Їх можна вони купити. Легкі, так, вони легкі, щоб вони не надають вагу. Так. Їх можна купити в інтернеті, це не проблема. Якщо ви не вмієте шити, наприклад, їх можна купити. Зважити. Раніше я стикалася з тим, що продавці перевіряють, чи дійсно там є те, що... Тому що в пакеток все видно. Так. Заглядають, добре, заглядайте. Зараз вже деякі магазини їм байдуже. Але є великі магазини, які навпаки, в них можна купити, вони агітують до цього. Тобто ми поступово йдемо до цього. До того, що великі корпорації дбають про довкілля. Напевно, не в тих об'ємах, яких хотілося б, але це вже перші кроки. Мені подобається оцей ваш лайфхак, що немає імпульсивних покупок, це просто супер. Так, так. Ти вже все розпланував, взяв свої там мішечки, контейнери. До речі, мені часто кажуть, що це ж дорожче, це стиль життя лише для людей заможних. Але насправді це не так. Якщо підрахувати, від чого ми відмовились повністю, що ми замінили, наприклад, якщо казати про засоби для чищення чогось, я використовую для цього соду і гірчичний порошок. Це ж набагато дешевше, аніж засоби дорогі. Так? Тому якщо в сумі, це не настільки дорожче, ніж комусь це здається. Так, деякі продукти, якщо дуже їх хочеться, в скляній тарі вони чомусь дорожчі. Але ж завжди так було. У нас не було пластику колись. Коли пластик став таким природнім для нас. Не знаю, коли це сталося. Все ж у вас є відходи. Ми бачили на фото таку сортувальну тару, так, ви зробили з телевізором. Все ж таки, які відходи у вас є? Відходи такі, гості приходять, обов'язково щось приносять. Це може бути соки, це може бути щось в пластиковому баночці або щось таке. Родичі, які хочуть чимось допомогти, але вони ще якось не перейняли наші звички, також приносять щось в пакетиках, а пакетик ще в пакетику і ще ви в пакетику. Назад спаковуйте. Я вже прошу, буквально телефоную, кажу, будь ласка, наприклад, якщо щось там... Чоловіка батько любить нас чимось почастувати, наприклад, передати щось готове вже. Але ж можна накрити папером і все. І не потрібно пакетик, і ще в один пакетик, щоб не потекло, так? Тому треба попереджати. Що, наприклад, я дбаю про екологію. Ще одне дуже-дуже багато відходів пошта. Тобто, якщо я щось замовляю, дуже багато людей надсилають це замотане, скотч, ще зверху щось. Я роблю зараз так, я попереджаю. Якщо ви щось замовляєте в інтернеті, зазвичай є віконце коментарі. Там ви можете написати, прошу пакування поліетилен зменшити до мінімуму, тому що я дбаю про екологію. В такому випадку мені, наприклад, часто приходять в картоні. Якщо це я замовляю часто нитки для в'язання, вони приходять в папір замотані. Тобто треба попереджати, люди не задумуються. Ви посортували, є у вас все ж таки сміття, так. Ви посортували. Що далі? Тут проблема, тому що насправді переробка – це проблема всесвітня. Це не лише проблема в Україні, навіть в дуже розвинених странах. Є країни, де вже сміття закінчилось. Є в Європі є такі країни, де купуються сміття з навколишніх країн, щоб отоплювати свою країну.
Але навіть в розвинених країнах переробляється десь відсотків 10-15 сміття, в нашій країні це ще менше. Але, на щастя, в Вінниці є станція сортування, глибокого сортування сміття, де сміття ділиться на приблизно 20 фракцій, так звані фракції, тобто види. Так? Якщо ви подивитесь на маркування будь-якої баночки, там є або цифра 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Згідно цього сортується сміття, і ми це робимо вже вдома. Наприклад, пакетики кольорові, пакетики білі, пакетики, що рвуться, пакетики, що тягнуться. Багато є критеріїв, і ми відвозимо туди. Так, поки що це єдиний спосіб. На жаль, багато сміття спалюється. Це теж не є добрим, тобто це викиди в атмосферу. Але це трішечки краще, якщо це сміття попадає на сміттєзвалище, а органіку ми компостуємо вдома. До речі, компостувати можна і в квартирі, це не проблема. Зараз є прилади для цього, називаємо їх так, але насправді це таке зване компостувальне відро, яке можна замовити, поставити в себе вдома. Якщо це один або два, або навіть три людини живе в домі, це не проблема. Єдине, що компостують там маленькі черв'ячки, якщо ви згодні з цим жити в домі, тоді не проблема. Але органіка – це проблема в світі, тому що органіка виділяє метан, а метан має поганий вплив на атмосферу. І те, що ми зараз спостерігаємо, зміни клімату – це не в останню чергу органічні відходи. Треба з цим щось робити. Але якщо вони будуть лише органічними у вас, так, що у вас буде менше пластику відходів, це вже добре. Ось такі поради від Юлії Березовської, так, екоактивістки, якщо можна вас так назвати, яка живе у стилі нуль відходів. Сьогодні з вами поділилася лайфхаками, порадами.